Пані Софія, як вважаєте ви, чи не запізно це відбулося, бо насправді нині весь український політикум, всі дипломати, колишні, теперішні, я не знаю, всі люди доброї волі звертаються до Європи, аби вона жорсткіше реагувала на те, що Росія робить зараз в Україні, чи не запізно відключають від цієї системи? Ви знаєте, перед тим, як відповідати на ваше запитання, я хочу ще одну добру новину сказати. Німеччина погодила постачання Україні зброї німецького виробництва. Так, є така новина. Нарешті це відбулося. Так, запізно. Так, ми могли уникнути саме такої бійні, якої вона зараз є. Але те, що бій був би, це є 100%, тому що ми розуміємо зараз позицію Володимира Путіна і Московської Федерації. Їм не потрібна наша нейтральність, їм не потрібна наші якісь там переговорні процеси, чи навіть маріонеткові уряди. Їм просто є непотрібною українська держава. І оскільки держава готова боротися, це означає, що все одно він би рано чи пізно запустив оцей маховик убивств. Єдине, що дуже позитивний момент, що крок за кроком майже усі країни, які раніше були нейтральні, сумнівалися, в яких там були якісь свої особливі позиції, вони нарешті почали бачити реалії в Україні. І я вважаю, що ми маємо, як громадяни України, дякувати дипломатам, президентам і все решта, але як громадяни України, ми маємо дуже добре закарбувати позицію. Зокрема, це сталося і тому, що занадто довго толерували Московську Федерацію і занадто довго не звертали увагу на бійню, яка є в Україні з 14-го року. Пані Софія, ну таких історій є дуже насправді багато, і оце єднання українців, воно настільки гуртує і змушує не падати духом, відверто, не очікували і ми самі, напевно, що ми зможемо бути настільки сильними. Депутати беруть зброю до рук, там сьогодні з Верховної Ради багато хто з політиків також пішов в тероборону, писав про це, що вони готові. Територіальна оборона нині – це такий теж один із факторів дуже важливих, який може стримати Путіна. Про ситуацію в столиці, ви ж звідти приїхали, так? Як вам та боротьба, яку нині провадить Київ, за те, аби не втратити столицю України? Насправді, я абсолютно погоджуюся з тим, що Путін не чекав, що буде аж настільки тотальний спротив, тому що ми маємо розуміти, що з початком вторгнення не так багато підрозділів Збройних сил України були саме в Києві, готові захищати Київ. І перші бої приймали окремі підрозділи Збройних сил, але передовсім це була тероборона, це були ветерани, це були добровольці, волонтери, які всеціло організувалися разом з громадою міста Києва, щоб захистити Україну. Знаєте, ви згадали про хороші історії. Одна з тих, що мені, крім цієї, бо це колеги, дуже запам'яталися, як московські танки і БМПшки стали чи на ночівлю, чи на дозаправку, в результаті діти спустили усю солярку. Як стояли московські найманці, і прийшла жінка, їх і накрила її останніми словами, і ще й побажала, щоб вони насіннячка собі позапихали, тому що стануть гноєм для української землі. Як на Троєщині гопніки відбили БМП, стукнувши куском асфальта по голові. Тобто сьогодні українці, вони використовують усі можливі інструменти, щоб бити ворога. І це, знову ж таки, посил для путінських окупантів, що кожен сантиметр землі, кожна собака, кожен кут буде вбивати тут окупанта. І дійсно, родюча земля українська від того тільки виграє. Але насправді, якщо говорити серйозніше, нам потрібна зброя. І це, напевно, один із тих меседжів, які паралельно з санкціями, паралельно з впливом на путіноїдів ми вимагаємо. Тому що ми розуміємо, що за нас не так багато людей буде битися сюди приїхавши. Хоча я мушу відзначити, що ми маємо уже зголошених добровольців з інших країн, які їдуть допомагати захищати українську державу. Але передовсім для мене важливо, що українці самі готові боронити землю. Коли нас ділили на правобережних, лівобережних, коли нас ділили на московськомовних, україномовних, тих, що нібито не такі, нібито такі. Але насправді після ударів по всій території України ми бачимо, що битися за Україну готові усі регіони. І готові однаково, і готові віддано. Пані Софія, ще одне питання. Комендантська година такою тривалістю, так? Тобто багато хто це розцінює, напевно, як те, що Збройні сили України, можливо, будуть зачистку проводити, можливо, там це полегшить навпаки життя Збройним силам, бо люди не будуть виходити на вулицю, відповідно, не буде якоїсь додаткової потреби розрізняти, хто як. Чому так довго, як вважаєте ви? Ну, передовсім ті причини, які ви сказали. По-друге, якщо ми говоримо про 17-ту, це той момент, коли починає сіріти, коли починає всяка наволоч вилазити
на вулиці міста. На жаль, у нас була інформація, що вже знайшли на території Києва, центру Києва, розтяжки. В їх всі рінні, в темноті взагалі не видно. Тобто для цивільних людей це є особливо небезпечно. Ми мали інформацію про ДРГ, про диверсантів, про, скажімо так, людей, які працювали на цих диверсантів, і ставлячи мітки, і доносячи інформацію, і працюючи коригувальниками. Тобто для усіх цивільних, які не задіяні в територіальній обороні, дійсно найкращий варіант – це є бути вдома і максимально через соцмережі розповсюджувати інформацію про пересування підозрілих структур, не поширювати інформацію про Збройні Сили, але так само координувати дії, щоб допомогти захисникам якнайефективніше бити ворога. Ну і ще дуже один важливий момент. Сьогодні усе більше людей включається в так звані інформаційні іноземні війська, коли ми показуємо звірства окупанта усім народам світу, перекладаючи ці пости іноземними мовами, розсилаючи повсюдно. Тому що зараз, спілкуючись з іноземними ЗМІ, беручи участь в таких різних, як вони це називають, шоу, де дискусія йде навколо ситуації з України, я бачу, що перше, Московська Федерація активно промиває своєю пропагандою мізки інших людей. І перші меседжі, які вони дають, це те, що в них тут миротворча операція, що вони взагалі не стріляють по цивільній інфраструктурі. Ми маємо абсолютно протилежні дані. Вони розказують, що у них немає втрат, що українці, Збройні Сили України змушені битися так, як вони б'ються, тому що їх змушують для цього нацисти, що у нас нелегітимна влада і так далі. Тобто усі ці меседжі ми маємо спростовувати. І дуже важливе зауваження, ви ж знаєте, моє ставлення до Зеленського. Але сьогодні критично важливо, що у нас є легітимний президент України, що це є верховний головнокомандувач. Ті меседжі, які він дає протягом крайніх днів атаки на Україну, є мега правильні. І це те, що ми маємо донести до міжнародної спільноти, що московські фейки треба спростовувати. Московська брехня – це є велика брехня. Ну, а я, напевно, від імені українського суспільства хочу сказати велике дякую українським політикам, бо та єдність, яку вони сьогодні показують, повірте, для нас дуже важлива. Коли немає перетягання у цієї ковдри, хто краще, хто гірше, коли в основі всього стоїть держава і її збереження. Тому політикам українським також велике дякую. Пані Софія, зараз було сказано дуже влучно про те, що народжуються діти, їм щось треба. І наступна публікація, яку зараз виведуть на екран наші режисери, вона просто, напевно, там серце кожного з нас розбила. Це про дівчинку Алісу, яка загинула і не дожила 3 місяці до 8 років. Вона дівчинка з Охтирки на Сумщині і стала черговою жертвою кривавого агресора. Питання логічне, очевидно, і в дівчинки цієї, і в мами цієї дівчинки, і в кожного з нас, як покарати Путіна за всі ті жертви, які він сьогодні здійснив в Україні, за тих героїв, яких ми втрачаємо, і за тих дітей, які могли би стати героями, а лишаються в нашій пам'яті ангелами. Знаєте, як воно не страшно звучить, але за покарання Путіна відповідаємо ми самі. Наскільки ми зупинимося у своєму бою, наскільки ми будемо відступатися чи толерувати знову, і наскільки ми впустимо чи не впустимо московську гідру знову панувати в Україні. На жаль, було до сих пір багато людей казали, а як то буде, а як то договоримося, яка різниця. І насправді ці речі допустили цю війну. Сьогодні, щоб ці смерті не були марними, для початку треба зробити усе, щоб відірватися від Московської Федерації по усіх фронтах і усіх контекстах. Друге питання, з яким ми зараз постійно звертаємося до усіх людей, які мають смартфони, камери, фіксувати кожну ворожу колону, кожного ворожого бійця, кожен осколок, кожен вибух, кожне руйнування і складати ці всі бази даних, тому що ми впевнені, що в майбутньому нам вдасться засудити і Московську Федерацію, і Путіна у Гаазькому трибуналі. До речі, ці питання вже підняті сьогодні на рівні міжнародних організацій. Але третє, що я хочу сказати. Знаєте, 17 лютого знову все почалося, і якось тоді українське суспільство повноцінно не зреагувало, а почалося з обстрілу дитячого будинку і почалося з обстрілу школи. І сьогодні ми маємо на увесь світ кричати передовсім також про дітей, які постраждали від цієї агресії. Тому що це є частина нашого можливого впливу на ті країни і тих лідерів, які ще досі намагаються абстрагуватися від цієї війни. Діти є священними, є святими для кожної країни і для кожної родини. І мені видається, що це той момент, яким ми маємо достукатися. Але вчора якраз так само репостили і фотографії дітей, які сидять в бункерах, і оцю от інформацію. І в мене просто меседж
до кожного українця. Невже ми готові будемо колись це пробачити? Я вважаю, що це не має стати оце пробачення потенційне нашої реальності. Я думаю, що я від імені українців можу дозволити собі сказати, що однозначно ні. І треба відповідати, і треба робити максимум, щоб ворог, агресор, диктатор, Гітлер, як його вже називають, відповів за те, що зробив в Україні. І ви знаєте, пані Софія, українське суспільство настільки об'єднане, що навіть ми з вами сьогодні в цьому ефірі на одній хвилі. Що я маю на увазі? Ви от в своєму спічі початковому сказали про тих, хто готовий їхати в Україну нас захищати. Але я от зразу додам, що тому що два дні я на телефоні зі своїми підопічними військовослужбовцями, які давно завершили свій контракт, поїхали за кордон на заробітки, а зараз мчаться за сотні кілометрів, питаються, як перетинати кордон, а якщо в них документів нема з собою, що робити, тому що вони вже і одразу хочуть їхати у свої підрозділи і ставати поруч пліч-о-пліч із своїми побратимами. І це, напевне, найкращий сигнал того, наскільки великий сьогодні запит саме на захист української держави. Але якщо дозволите, я би хотіла наголосити на дуже важливому моменті. Чому московитам не вдається, попри увесь масштаб їхньої агресії і попри ту ницість і підлість, з якою вони зараз воюють з Україною? Перш за все тому, що у них немає мотивації. Вони не знають, за що вони воюють. Їх послали під ризиком смерті, під ризиком якихось там репресій на своїй державі. У нас є мотивація, ми воюємо за свою державу. Друге, московити роблять вторгнення, вони розширюють свою імперію. Ми захищаємо свою рідну землю. І це той меседж, який дуже важливо також донести до наших партнерів за кордоном, що ми ніколи ні на кого не нападали. Нам чуже не потрібне, але у нас є наше гарантоване право жити на своїй землі. І саме оці підвалини дають нам можливість перемагати. Тому що, нагадаю, вчора Володимир В'ятрович підняв історичні факти, що за 10 років московської агресії у Афганістані вони втратили 15 тисяч вбитими. За півтора дні в Україні вони втратили 3 тисячі вбитими. І це не рахуючи кількість техніки збитої, підбитих танків, зруйнованих їхніх укріплень і всього решта. Ми маємо сьогодні можливість. І буквально щойно я дивилася дані, які давав Арестович, що, по-перше, в полон почали попадати офіцери, не якісь там солдатики, а саме офіцери. Це свідчить і про рівень підготовки, але водночас це свідчить про рівень деморалізації як такої. Другий момент – це те, що день війни для Московської Федерації коштує 20 мільярдів доларів в тому масштабі, який є. Третє – так виглядає, що у них немає бездонних запасів зброї. І зараз українцям важливо витримати ще наступних 3-4 дні. Тому що, а, за цей час ми виснажимо ворога, б, за цей час підтягнеться велика допомога від наших партнерів. Пані Софія, і ви знаєте, от коли ми заговорили про втрати Російської Федерації, є те, що, напевно, шокує кожного із нас. Росія не хоче забирати додому тіла своїх військових. І це насправді вчора на вашому місці стояла Ксенія Клим. Відома всім нам волонтерка, мама військовослужбовця і українського захисника, який захищає свою землю. І вона звернулася до російських матерів з проханням про те, а де ж вони є? Чому вони не реагують на те, що відбувається? А після того, як сьогодні міністр та Ірина Верещук заявила, що звертається до Червоного Хреста, щоб вони забирали свої тіла своїх громадян, то нас ще більше це шокує. Наскільки Росії не потрібні її люди? Це все ж таки їхні військові службовці. Давайте це звернення послухаємо, після того обговоримо. Ми звертаємось до Міжнародного Червоного Хреста. Ми просимо, щоб Міжнародний Червоний Хрест допоміг вивести тіла російських солдатів до Російської Федерації. Це тисячі тіл окупантів. Це гуманітарна потреба. І ми просимо зробити так, щоб тіла російських окупантів покинули територію України і поїхали до Російської Федерації. У Російській Федерації мають знати, скільки таких тіл і скільки окупантів сьогодні лежить на українській землі. Червоний Хрест, зробіть все від вас залежне, щоб вирішити цю гуманітарну проблему. Ми ще раз звертаємось до росіян. Зробіть так, щоб тіл ваших синів, ваших чоловіків було менше. В інший спосіб їх будуть тисячі. Ще раз прошу, перемога буде за нами.
Слава Україні! Героям слава. Пані Софія, ну невже це не свідчить про якусь, я не знаю, про якесь дикунство російської влади, та про якусь ну безчесність, антицерковність? Просто кидають живе м'ясо сюди, тут ці тіла залишаються, і їх навіть не повертають додому, не даючи можливості російським матерям ховати своїх дітей нормально. Ну, для початку, Олеже, ви мислите категоріями цивілізованого світу. Якщо подивитися на всю історію Московської держави, Московської Федерації, це прекрасно писав Володимир Білінський у своїй книжці «Московія або країна Моксель», у них вся влада і в них всі процеси базувалися на масовому вирізанні свого власного населення і, що підліше, вирізання своїх вже ж власних родин. Тобто це є підвалини того, що зараз керує Московською Федерацією. Другий момент, офіційно по новинах, які у нас є від Москви, вони наголошують на тому, що у них взагалі немає втрат. І тобто, якщо вони починають забирати своїх у загиблих, це вони визнають публічно на міжнародному рівні, що у них є втрати. А це зовсім змінює розклад ситуації, і це зовсім змінює акценти. Третій важливий момент – було перехоплення і внутрішньої інформації з Московської Федерації, на якій вони розказують, що війська Російської Федерації разом з військами так званих ЛДНР після 3 днів боїв змогли частково захопити тільки один маленький населений пункт, тобто відсунути свій кордон ближче до адміністративного кордону Донецької та Луганської областей. А це означає, що друга в світі наймогутніша армія змогла реально просунутися на один населений пункт. Бо те все, що вони зараз заявляють, де, під яким контролем, насправді ми можемо констатувати, що там пройшла колона, там вивісили шмату, там хтось заявив на фоні якихось об'єктів на пресу, а насправді під контроль вони не взяли жоден новий населений пункт і жоден об'єкт в Україні. А стосовно Чорнобильської атомної електростанції, передовсім там знятий від їхнього пересування шар ґрунту землею і бетоном. Пані Софія, ви знаєте, ми будемо далі йти по ефіру, бо у нас ще багато матеріалів, але ви з 14-го року, ну, з Майдану тут, з 14-го року на передовій постійно з нашими воїнами, і ви точно знаєте, що таке, аби не падав дух, так? І на завершення нашої з вами сьогодні розмови я би хотів, щоб ви звернулися до українців тут, які от чекають ще Путіна, і до тих українців, які вже сьогодні дають Путіну відсіч. Як зробити так, аби дух не впав, бо нам, як ви кажете, залишається ще як мінімум 3-4 доби таки витримати і витерпіти? Тотальний опір. Нам є за що боротися. В нас фантастичний народ і фантастичні захисники. І знаєте, як мене навчили пісеньки в Дебальцево? Ти не журись, що гвинтівочка зношена, б'є вона влучно щораз. В кожному ватніку зробимо дірочку, щоби не лізли до нас. Захистимо Україну і слава Україні! Героям слава, пані Софія. Дякую вам за ці слова, дякую за цю пісню, яка дійсно теж нас буде об'єднувати. Софія Фанина, народна депутатка України від Європейської солідарності, волонтерка, співачка, багато можна вам що казати, але точно патріотка України.